8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Дізнатись більше про нові сервіси Міністерства юстиції. Як поводити себе під час затримання поліцейськими, могли студенти коледжу Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Отримані знання юні юристи зможуть використовувати під час надання перших професійних консультацій. Юристом у майбутньому бачить себе учасниця тренінгу Валентина Заянчковська. В її родині вона перша вирішила займатися адвокатською діяльністю, обрала для себе цивільне право. Поки консультує родичів, вважає, що співпраця з центром безоплатної допомоги дає можливість практикуватись. Приймаю участь у правопросвітницьких заходах 2-го Миколаївського центру, допомагаю їм як і в організаційних моментах, так і дещо практикую з консультаціями, але я дуже хочу в майбутньому іще більше над цим працювати. Студенти, параюристи постійно беруть участь у заходах, які організовують центри безоплатної вторинної допомоги. Часто виїжджають з юристами-професіоналами у райони Миколаївщини. Я сказав би, що параюристи, коли беруть участь у різних районах і консультують, вони роблять просто суперсправу. Чому? Тому що це молоді люди, які своєю чистотою, своєю професійністю дозволяють людині, яка до них звертається, довіряти їм. І я хочу щиро подякувати, тому що це дійсно супер молоді люди, які сьогодні ще навчаючись, дехто в юридичних ліцеях, дехто вже в юридичних вузах, але вони сьогодні вже стають практикуючими юристами. Молодь бере участь і в інших правозахисних проєктах. Один з них – «Омбудсмен Плюс Всеукраїнський». Ми залучаємо громадськість, представників громадськості наших моніторингових візитів до місцевої свободи. І відповідно, у нас дуже багато є громадських представників у Миколаївській області, які вже пройшли тренінг. І в майбутньому, якщо є буде бажання пару юристів, також можуть пройти тренінг про національний превентивний механізм. Про дотримання прав людини розповідав параюристам і директор 2-го центру безоплатної правової допомоги. З якого часу наступає момент затримання? Що кожна особа має право на адвоката? Що як повинні діяти працівники поліції при затриманні? Ну і це дуже корисна інформація. Затримання по кримінальному провадженню, затримання в адміністративному порядженні. Також учасникам навчань організували екскурсію центром. Пара юристи подивились, як працюють адвокати, і отримали перші професійні поради. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Під час круглого столу в Миколаївському кризовому медіа-центрі обговорили пілотний проєкт «Шкільний офіцер поліції». Експеримент є спільною ініціативою Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки. Які функції має виконувати шкільний поліцейський та чи є він на Миколаївщині, дізнавала Світлана Кльосова. Пілотний проєкт стартував 1 вересня 2016 року. Його головне завдання – створення безпечного середовища у школі та підвищення правової обізнаності серед учнів. Шкільні поліцейські – це офіцери, які пройшли спеціальні тренінги, де отримали навички спілкування з дітьми. Шкільний поліцейський – це в першу чергу друг для дитини, друг для учня. Це особа, яка повинна постійно перебувати в навчальному закладі, реагувати на всі події, які трапляються в дитячому середовищі, спілкуватися з дітьми, доводити їм до відома, звісно, що вимоги законодавства. Програма розрахована на учнів перших 11 класів. Координаторка проєкту Аліна Жигунова зазначає, шкільний поліцейський не замінює службу у справах дітей або органи ювенальної превенції. Навпаки, вони мають співпрацювати. Наразі на Миколаївщині діє лише один шкільний офіцер поліції. Треба розрізняти проєкт «Шкільний офіцер поліції» з інспекторами у зв'язку з громадськістю. Я так розуміла, що на сьогодні є колізія в цьому якась, тому що проєкт ще не запущений повністю і не діє так, як він повинен діяти, оскільки один шкільний офіцер поліції він повинен бути один приблизно на 5 шкіл. Тому зараз внаслідок того, що у нас не вистачає даних шкільних офіцерів поліції, і це є добровільним для адміністрації школи, тобто не обов'язково, то цей проєкт потребує ще подальшої реалізації та удосконалення. Саме тому на круглий стіл запросили представників різних державних органів – Служби у справах дітей, сектору ювенальної превенції, Управління освіти Миколаївської міськради. Учасники обговорили, чи потрібен в навчальних закладах шкільний офіцер поліції, яким він має бути та що слід замінити під час подальшої реалізації проєкту. Це повинна бути особа, яка
по-особливому ставиться до дітей, знає проблеми дітей, може з ними знаходити спільну мову, може на відвертість визвати і так далі. Тобто ряд професійних якихось ознак, характеристик повинно бути присутні цьому, значить, цій особі. Під час обговорення регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Світлана Перебийні зазначила, цей проєкт зможе вплинути на рівень злочинності серед неповнолітніх. Дитина дуже сприймає авторитет будь-який. Коли, наприклад, до дитини прийде дільничний офіцер поліції, який шкільним поліцейським по формі, з нею поговорить так, як правильно, так не залякує її в будь-якому разі, то я думаю, що вона сприйме інформацію набагато більше і набагато ефективніше, ніж, наприклад, якогось вчителя, який буде постійно робити її зауваження. У ході круглого столу учасники дійшли висновків, що одного шкільного офіцера поліції замало для усіх шкіл Миколаївщини. Один поліцейський має відвідувати до 5 шкіл. Крім того, ініціатори проєкту планують створити інформаційні дошки у закладах за значенням інформації про шкільного правоохоронця. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось вже по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.